ящичке таком большом. Я думаю, хватит. Надо уже косить. Ну, почти. Надо было тачку формат. Так, заправил головку новой леской. Будем устанавливать. Установили. Теперь можно работать. Потихоньку. Надо было подкачать бензин. Сейчас подкачал. Там заслонку перекрыл. Ну, обычно с полуоборота. Не спеши потихоньку. Газу надо было дать. Давай я чуть газу дам. Не надо. Сейчас проверим, сколько у нас бензина. Денис заправил полный бак. Это четырехтактный двигатель. Масло можно не наливать, не добавлять. Ну, пойдем работать. Покосили. Помыли и будем отдыхать. Валя польет помидорчики. А в конце там немного осталось, позже покусим.
Лиля сегодня отправлю. Пасынок растет. Огурчики сорвали. Монумент цієї несподіванки. Навколо буде інших подій, які будуть відбуватися впродовж демонтажу радянського гербу і встановлення українського гербу. І ми будемо повідомляти про них в постійному режимі. Це і виставки, це і мерчі, це і різні події, які будуть відбуватися, в тому числі і навколо 24 серпня. І зйомки відповідно документального фільму, в якому беруть участь провідні українські документалісти. Тобто ця подія буде, я сподіваюся, досить широкого масштабу, не тільки українського. Угу. Ну і скажіть, будь ласка, що далі буде з радянським гербом? Ну, пам'ятаєте, раніше був принцип перековувати мечі на Урал, а чи буде перекований, наприклад, радянський герб, перетвориться на тризу? Ну, це було символічно, в принципі. Я думаю, що ми опитування стосовно того, що робити з радянським гербом. Я думаю, що найпростіше його використати для захисту нашої країни, але ми так само, як і з опитуванням щодо герба українського, зробимо, якщо не опитування, то принаймні консультації з громадськістю стосовно того, що робити з цими невеличкою кількістю відносно кілограмів сталі радянського герба. Пане Олександре, я вам дуже дякую за ваш час, ну і, звісно, за вашу роботу. Це Олександр Ткаченко, міністр культури та інформаційної політики України, був у нас на зв'язку. Дякую вам. Дякую.